Ключові призначення та відписки чиновників – про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні журналісти «М-студіо» випуску розкажуть про таке. Кривавий бізнес, ціна людське життя, приватизована земля, роздані ділянки, дім милосердя, добрий самаритянин для сиріт, боротьба за колію, відродження вузькоколійки, духовне життя, сила молитви. Про це також про засідання Ужгородської міської та Хуської районної ради, відповіді обласних чиновників на запити журналістів, криваві вихідні в Ужгороді, розвиток бізнесу та перспективи інвестицій, приватизовані прикордонні землі, нові ціни на газ та секрети довголіття. І на цьому тижні Україна отримала новий уряд, перед тим відправивши у відставку уряд Яценюка. 14 квітня Верховна Рада України прийняла відставку Арсенія Яценюка з посади прем'єр-міністра і призначила новим главою уряду Володимира Гройсмана. За відповідне рішення проголосували 257 депутатів з 390 зареєстрованих у сесійній залі. Перед голосуванням Яценюк виступив з прощальною промовою, а Гройсман попросив парламент підтримати свою кандидатуру, назвавши основні напрямки своєї роботи на новій посаді. Також Верховна Рада України ухвалила постанову про формування складу Кабінету міністрів. За це рішення проголосувало 239 народних депутатів. Склад нового уряду представив у сесійній залі новообраний прем'єр-міністр. І до закарпатських подій. Карпатські надра продовжують спустошувати спритні ділки під прикриттям владних мужів. Нещодавний інцидент, що трапився на одній з нелегальних копанок в Пацканьові, вкотре вивів цю проблему на рівень країни. І якби не смерть та каліцтво чорних гірників, андези тихенько б довбали й далі. Скільки таких прихованих родовищ та чому їх вперто не помічають правоохоронці, спробуємо розказати далі. Тож у центрі уваги «Карпатський камінь». Журналістське розстеження. Далі Юрій Павличниць. Його багато. Він дешевий та користується популярністю у заможних і не дуже. Карпатський камінь йде на оздобу будинків, парканів і кімнат відпочинку. На ринку будівельних матеріалів він б'є рекорди попиту. Проте туди він потрапляє аж ніяк незаконним шляхом. О, наші люди працюють. Тяга. То все вручну, люди. Більшість природної плитки добувається кустарним методом із кар'єрів, які часто стають могилою для шукачів наживи. Смертельний випадок у Пацканьові – зайве підтвердження небезпечності промислу. Чоловіки свідомо наражали себе на небезпеку. В день в кар'єрі можна заробити до 1000 гривень, що для депресивного села – значна сума. Вони хочуть працювати, бо там гроші бабки. Що вже казати про надприбуток ділків, які все це тримають під своїм контролем. У селі бояться відкрито свідчити проти підприємства. В людей ще свіжі згадки про залякування навіть очільника громади. Наш голова лишився без хати. 23 травня 2015 року йому запалили хату. Тепер хоче, щоб я залишила на вулиці. Не хочу нічого говорити. Моїх запалили голові. Сам погорілець стверджує, після того, як зрозуміли, що з села просто викачують мільйони, депутатський корпус намагався завадити подальшій роботі підприємства. Це в нас за межами населеного пункту є кар'єр урочище Чорна Вобуч, де здійснює діяльність приватне підприємство. Ми в минулому році зверталися про небезпечну ситуацію, зверталися до міністра навколишнього середовища для того, щоб все-таки направити русло роботи цього кар'єру. Самі затримали листи з повідомленнями, що да, будемо розглядати і так далі. Ірині Плюс передали в оренду менше гектара землі під геологорозвідку за смішні гроші. Місячну плату з легкістю відбиває один працівник кар'єру за половину робочої зміни. А таких тут, якщо вірити словам місцевих, більше 20 чорних гірників. А чого ви маєте розбивати? Ти маєш громадян України знімати. Ти хочете би було... Ти маєш право знімати громадян України? В принципі, так. Да. Ти не маєш права, візьми закон, статут і почитай.
Приводом для численних скарг та судових позовів стало і те, що родовище з дозволеної площі з легкої руки добувачів каменю значно розрослося і вже виходить за рамки, прописані в договорі. Вже 6 гектарів їм мало було, то вже ліс не дали. Давали в суд і поправдав, вони поплатять, ми гроші мали. Та більше на Закарпатті, так би мовити, прихованих кар'єрів вони не обліковані і не приносять жодного прибутку в бюджет населеного пункту, де його розробляють. Натомість кишені ділків рвуться від готівки. Часом камінь видобувають у місцях, де цього не очікуєш. Як, до прикладу, неподалік військового полігону на Ужгородщині. На території військового лісгоспу. Не дивлячись на те, що лісник був, вроді писав, за словами тих людей, які тут займаються тим. Не дивлячись на те, що служби вроді інспектують, контролюють, але ніяких рішень не приймається, йде незаконний видобуток каменю. Тяжка ручна робота звичайних селян використовується для збагачення окремих людей, і гроші напряму йдуть їм в кишені. Хоча ті самі гроші, якщо поставити даний бізнес на нормальний законний поток, могли йти в бюджет сільради. Відповідно, вирішували б все проблеми села. Він ходить, говорить, що в нього все порішено, він за всіх порішає. Тобто це вже явно говорить про те, що у даних людей є зв'язки з правоохоронними органами, з лісництвом, з прокуратурою, які тут кришують і прикривають. Камінь б'ють масово і повсюди. Тільки на Іршавщині щонайменше 3 сусідні населені пункти опинилися в епіцентрі андезитового скандалу. Правоохоронці часто фіксують навантажені фури з облицювальною плиткою без відповідних документів, які покидають села. Однак припинити видобування безпосередньо з кар'єрів вже більше 15 років не наважуються. Як у нас погрузка производиться? Переважна більшість тамтешніх, починаючи з юнацького віку, аби не йти у світ на заробітки, заглиблюються в копанки у пошуках коштовного каменю. Це набуло тотального характеру. Куди не глянеш, всюди купи андезиту. Ті, що на продаж, гарно складені на піддонах. Сотні, тисячі кубів облицювального каменю переправляють на ринок нелегально. Зупинити цей конвеєр не можуть уже давно. Як правило, ми виявляємо заскладований добутий камінь-плитняк, ми проводимо його обміри об'єму і нараховується завдана шкода, і практично матеріали направляються в органи Міністерства внутрішніх справ. Крім завданих фіскальних збитків, страждає природа та інфраструктура. Сотні гектарів лісу нещадно пиляють, аби дістатися до міцної породи. А цілі гори зникають, як тільки в скелю вдарить перший молот. Добувачі цінного каменю не стихійне явище, а цілком організована артіль. Минулого року вони навіть скооперувалися проти, як писало тоді одне з інтернет-видань, свавілля сільського голови Доробратова, що на Іршавщині. Буцімто жінка запровадила тариф на проїзд селом. Кожна навантажна каменем фура повинна сплачувати 2000 гривень. Цей нечуваний факт самоуправства не сподобався чесним каменярам. Мовчання та закривавлене каміння краще за все дають відповіді на питання, озвучити які поки що ніхто не збирається. Оскільки загиблий житель Пацканьова та троє його товаришів працювали нелегально, по великому рахунку нема кому виставляти й претензії, мовляв, самі винні. За фактом вже відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Порушення правил охорони або використання надр». За інформацією управління Держпраці, на території Ужгородського району працює кілька суб'єктів господарювання надрокористувачів, у тому числі підприємств, що видобувають андезит на ділянці Чорна Вопуч. Але трагедія сталася за межами гірничого та земельного відводів у місті несанкціонованого видобування андезиту. Нагадаю, в сільській раді розповіли, що це підприємство, на якому сталася трагедія, давно вийшло за межі ділянки, на яку мали офіційний дозвіл.
І не менш шокуюча новина трапилась на цьому тижні, яка спонукала переглянути питання мирного співіснування на Закарпатті. Мова про вбивство студентів-індусів. Як зізнаються підозрювані, нічого особистого, просто блиск золота засліпив їм очі. Далі наші журналісти. Я пила своє шампанське. Вони ж нами посиділи, пили. Амфетаміни розтинуть тут. І ще нюхнули. І я з ними нюхнула. Зайшла в кімнату туди. Сережа так лежав, а Анкур сидів на ньому. Угу. І що? Сережа все лице було в крові. Я побігла на кухню, взяла супницю, ударила Анкура і скинула Анкура із Сережі. Ось так закінчились вихідні для цієї парочки. За один вечір з неділі на понеділок молоді люди встигли багато чого натворити. Зокрема, чесно заробити собі кримінальні впровадження, за які їм, вочевидь, світить довічне. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом убивства двох людей та замаху на третю. Це стаття 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з метою пограбунку». Закривавлене ліжко, подушки, підлога, двоє вбитих і один поранений. Справа рук молодих двох хлопців та дівчини, жителів Перечинщини та Ужгородського району. Першим помітив щось неладне власник будинку, у якому проживали постраждалі. Таку картину побачив орендар у помешканні. Цю квартиру чоловік здавав студентам, що приїхали на навчання до України з Індії. Не гаючи часу, викликав правоохоронців та швидку. Низка колотих ран виявилась несумісним життям для двох хлопців. Ще одного студента цілу ніч рятували лікарі. Пострадавший з многочисленими колото-різаними ранами голови, шиї, верхньої половини туловища в такому шоковому стані. Його одразу було піднято в операційну і в реанімацію. Я боюся, що він міг бути третім ті компанії. Різали хлопців кухонним ножем. Як свідчать докази, після розпиття алкогольних напоїв та вживання наркотиків. Вже за кілька годин після інциденту злочинців правоохоронці таки впіймали. Хлопця та дівчину разом з вкраденими речами вбитих затримали на кордоні України-Словаччини. Як вони розповідають, ходили до річки умитися від крові. Покликав їх на природу, на пікнік. Сказав, що у мене день народження. Вони зголосилися, ми їх почекали і ми поїхали. Ми посиділи ще чуть-чуть, вони позасипали і все. А куди ви хотіли тікати? До річки помитися, пак не знаю, ще не придумали були. Не хотів їх убивати, ну так вийшло, що вбилися. З цими двома був ще напарник. Його піймали згодом. Що могло спокусити молодих людей на жорстоке вбивство? Расизм? Не поділили дівчину? Образа? Та ні, банальна жага чужого. Скоїли це жахливе вбивство, прихопивши з собою там дорогу техніку цих студентів, там їхні картки, гроші, навіть цінні речі, коштовності. Вожну тим часом всі як на голках, адже хлопці хоч і недовго, та навчалися у виші. Зразу ж намалювали ті кроки, які потрібно зробити для того, щоб максимально в цій ситуації і піклуватися за цього студента, який там знаходиться, ну і для того, щоб полегшити, на жаль, якщо можна так сказати, в цій ситуації цю процедуру видачі тіл. Тому що, наскільки я знаю, відповідаючи на ваше друге питання, вже був контакт з рідними. Керівники закладу зустрілися з студентами з-за кордону, обговорили проблемні питання, закликали їх не бути довірливими до чужих, завжди залишатись насторожі. Працівники вишу, кажуть, особисто контролюють процес лікування єдиного хлопця, який вижив. Журналісти намагались зустрітись з постраждалим, проте від коментарів хлопець наразі відмовляється, як і його друзі. Лікарі, в свою чергу, кажуть, юнак жити буде. Тим часом студенти, друзі хлопців, що загинули у скорботі, влаштували ходу. В руках плакати, на очах сльози. Ходою мовчання вшанували пам'ять за вбитими однокурсниками. Вже
Вже за кілька днів на зв'язок виходять і рідні вбитих. В одного із них мати досі не знає, що сина вже нема. В жінки хворе серце, відтак рідним приходиться приховувати від неї інформацію, аби виконати, як виявляється, останнє бажання хлопця. Вчився він на медичному, аби вилікувати матір. Мрії хлопців більше не здійсняться. Троє не менш молодих громадян вирішили їхню долю за них. І все це заради кількох планшетів, ноутбука та трохи золота. І в продовження теми людської жадібності, правда, далі мова піде про інтереси не особисті, а майже державної безпеки. Ще в грудні 2008 року Ужгородська міська рада роздала землі, які фактично є санітарною зоною Ужгородського аеропорту, в тому числі і для забудови. Свого часу Ужгородський транспортний прокурор подавав відповідний позов до Ужгородської міської ради про його скасування. Ужгородський міськрайонний суд постановив, згідно постанови, у задоволенні позову було відмовлено. Далі Львівський апеляційний адміністративний суд ухвалою скасував постанову Ужгородського міськрайонного суду, а провадження по справі просто закрив. Ужгородська міська рада звернулася з касаційною скаргою, у якій просила вже скасувати ухвалу Львівського апеляційного адміністративного суду, а справу направити до суду апеляційної інстанції для розгляду. Заслухавши доповідь судді Вищого адмінсуду України, дослідивши матеріали справи та доводи касаційної скарги, колегія суддів прийшла до висновку, що касаційна скарга не підлягає задоволенню таких підстав. Тим не менше, ділянки роздані, і кожна зі сторін заявляє про свої права на них. Тож як роздані землі шкодять іміджу аеропорту, та що відповіли у реформованій прокуратурі, де наразі немає кому розповісти про дії транспортного прокурора тих часів, Мар'яна Мартин далі. Нове цивільні летіще недалеко Ужгороду významně přispělo propojení odlehlé Podkarpatské Rusy s ostatními částmi republiky. Ось це відео 1929 року. Саме тоді, 5 травня, в Ужгороді відбулись урочистості з нагоди відкриття аеропорту. Це була знакова подія. Тоді з аеропорту стартують перші рейси в Кошице, Брно, Братиславу, Прагу. Колись це був один з найпотужніших аеропортів країни. Найбільше літаків приземлялося саме тут. Сьогодні ж міжнародний аеропорт все, чим може похизуватися, то це новенькою рамкою. Є три режими. Якщо, наприклад, спрацьовує режим металу, що людині щось металічне, воно засвідчує конкретну зону, є чотири зони. Потім де. Якщо така випадкова тривога режим, тобто в рамках всі датчики показують зверху донизу про те, що людину теж слід перевірити. Аеропорт тимчасово не працює. Проте з наступного тижня один єдиний рейс Ужгород-Київ таки розпочне курсувати. Як зізнається заступник директора, це капля в морі. Поточні розходи фактично на заробітну плату, на проплату комунальних послуг і платежів, які було аеропорт на себе заробляв. Ніс аеропорт не може заробити, так як будь-який аеропорт, на реконструкцію, на якісь капітальні вкладення. Аеропорт вже багато років зберігає статус нерентабельного та дотаційного підприємства. Як мене запевнив, ну і він був на президії перед засіданням останньої сесії обласної ради, був керівник цього комунального підприємства, він запевнив, що з відновленням роботи з польотів буде забезпечено виплату заробітної плати за рахунок тих коштів, які будуть їм поступати. Звичайно, в світі існує тільки 6 аеропортів, яким справді вдається повноцінно себе забезпечувати. Проте все, що заробляють на Ужгородському летовищі, то це на зарплату. Хоча бувало й таке, що місяцями доводилось чекати грошей. Проте виживають, запевняють керівники. Потреба усе є. От, наприклад, у прошлому році закінчили проведення, були виділені кошти на маркировку і частковий ремонт на злітно-посадковій смузі, яке було виконано, і злітно-посадкова смуга пригодна для прийняття і обслуговування повітряних суден.
Скрутне становище на підприємстві вигідно багатьом, адже, як відомо, в Ужгороді вже давно закінчилися вільні землі, а тут така територія. Свого часу міські землі в обслуговуванні аеропорту вже продали. Там було роздано більше сотні земельних ділянок навколо аеропорту, у приаеродромній смузі і також біля метеостанції. Тобто, ну, фактично вони були виділені міською владою при каденції Сергія Ратушняка незаконно, тому що певна кількість їх захисні смуги мають виділятися біля аеродромів, біля метеостанцій. Люди мали проблеми. Фактично вони отримували ділянки, а будуватися не змогли, ну що там, картоплю садити біля аеропорту. Рішенням Ужгородської міської ради від 18 грудня 2008 року за номером 946 про надання земельних ділянок громадянам було надано у приватну власність земельні ділянки із земель запасу під розподіл на ділянки для індивідуальної житлової забудови в районі вулиці Собранецької, 147 у місті Ужгороді. Власне, це землі, які знаходяться у користуванні Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Люди, які довго стояли на черзі, отримали умріяні сотки, проте будуватися на них не можуть. Межі санітарної зони. Значить, в цих межах не можна забудовувати нічого. За цією межею, бачите, тому тут будинки розміщені якби за цією межею, але є обмеження по висотним відміткам цієї забудови, які є на слідуючій карті. Чому така ситуація у нас виникла? Я думаю, тільки за того, що надана санітарна ця зона, обмеження санітарної зони, було надано значно пізніше, ніж був затверджений детальний план. Справа в тому, що за керівництва Сергія Ратушняка в міській раді розробили детальний план ділянок під індивідуальне будівництво в районі аеропорту. План затвердили, а ділянки повиділяли ужгородцям. Однак не врахували санітарні зони литовища. До речі, стратегічного об'єкту, в яких не дозволяється будівництво. Десятки жителів стали заручниками ситуації. У міській раді кажуть, ужгородці, що мають у власності роздані землі, часті гості. Обмеження ці є нанесені на детальному плані. І всі ділянки, які попадають у цю зону обмеження, на жаль, ми не можемо надати будівельні паспорти. Приходили забудовники, ми показували цю карту обмежень і надавали інформацію згідно цієї карти, що вони можуть будувати і на якій висоті вони можуть будувати. Ці, що попадають ближче 150 метрів, там нічого не можна будувати. Наскільки мені відомо, там один чи два випадки є, що люди вже збудували, і аеропорт оскаржував ці рішення. Тож і не дивно, що багато хто мріє про ліквідацію литовища. Щоправда, інформація, що нібито аеропорт ліквідовують, з'являється чи не щодня. До прикладу, у 2011 році, попри заборону, один із власників такої земельної ділянки таки вирішив збудувати капітальну споруду у три поверхи, що створило загрозу закриття єдиного в Закарпатській області аеропорту. З'являються і інші самовільно зведені будинки. Більше кілометра від злетної смуги, там розташований радар, будуватись біля нього не можна, у зоні 150 метрів. Проте, як бачимо, громадян Ужгороду це абсолютно не турбує. Окрім того, що ці будинки розташовані на межах радару, недотримані тут і норми відступу і відзлітної смуги, каже пан Валерій. Не дивно, чому підприємство кризове. Відомі компанії, які можуть планувати рейсові польоти за кордон, не мають бажання співпрацювати з аеропортом. Це є небезпека, просто-напросто буде заборонені польоти, ні одна авіакомпанія не пролетить на даний аеропорт. Аеропорт єдиний у нас в Закарпатській області, це ворота, можна сказати, і візитна карточка Закарпаття. А от ви особисто в аеропорт, вони не зверталися там до прокуратури стосовно цих будинків? Постійно і всюди. І робилися не один раз судові... судові процедури проходили, суди проходили. Якщо треба, можна офіційно зробити запит, вам нададуть з ким, де і куди проводилися. Ну, це проводили в основному, бувша транспортна прокуратура, вона відповідає за будівництво, за контроль будівництва природної території.
Проте, куди дивляться правоохоронці? Чому будинки самострої досі псують імідж летовища? Чим самим не дають підприємству заробляти? Окрім того, що у 2011 році суд задовільнив касаційний позов прокуратури щодо припинення дії рішення міської ради, власне, що передбачає повернення ділянок. Журналісти М-студіо відправили запит до прокуратури стосовно порушених справ проти будівельників чи то міської ради у 2008 році. У прокуратурі, відхрестившись від теми, запит переадресували до поліції, а ті в свою чергу написали – кримінальних впроваджень немає. Дивно, що працівники прокуратури відписались, адже зі слів представників аеропорту справою займались саме вони. Про це запевняють і в міській раді, і свідчать про це матеріали, віднайдені в пресі за 2009 рік. І на цьому тижні надійшла відповідь на інформаційний запит, який редакція ТРК М-студіо подавала до обласної ради з приводу проекту рішення, який виносився на розгляд сесії обласної ради, щодо надання дозволу на видобуток кам'яної солі в Солотвині Тячівського району. У запиті ми просили вказати інформацію, чи є відповідні погодження місцевих рад та комісій, а також чи розглядали це питання попередньо на комісіях. Відповідь, яку ми отримали, наступна. Закарпатською обласною радою на засіданні сесії було вирішено відмовити в наданні погодження для ТОВ «Спас-Пелеоцентр» на користування надрами з метою видобування кам'яної солі. Відповідно до регламенту роботи, сесія розпочинається з пленарного засідання, а на профільних комісіях питання про надання дозволу ТОВ «Спас-Пелеоцентр» не надавався і не розглядався. На попередніх сесіях це питання теж не розглядали, оскільки очікували на лист від Державної служби геології та надр. Для повного надання інформації наш запит перенаправили до Державної служби геології та надр України. Нагадаю, напередодні сесії журналісти М-студіо оприлюднили інформацію про те, що вказаному товариству хочуть надати дозвіл на видобування кам'яної солі в зоні стихійного лиха, про що був оприлюднений відповідний проект на сайті обласної ради. Виникає питання, чому такий проект рішення потрапив на розгляд обласних обранців за підписом голови обласної ради і мав усі шанси бути проголосованими. І на сесії 5 квітня так само обласні обранці все-таки виділили кошти на співпрацю з чеським краєм Височина через ймовірне припинення фінансування, якої назрівав справжній міжнародний скандал. Після розголосу в ЗМІ обласні обранці таки постарались і віднайшли кошти для фінансування проєктів. Головне те, що кошти всі по програмі виділені, всі 15 об'єктів забезпечені фінансами для їхнього повного виконання. На сьогодні поступив перший транш, до речі, сьогодні поступив перший транш Чеської Республіки, це 3 мільйони корон. І зараз робиться вся технічна комплектація, починаються роботи по всім 15 об'єктам. Але подив викликає те, що це було виділено в дві частини, і саме ця друга частина кошти були забрані з хоспіса з Виноградова. Незрозуміла позиція була депутатів, і чому саме так сталося, чому не це був не один суцільний транш, для чого це було розбивати на дві сесії, але факт є, кошти виділені. На наступному тижні буде зустріч голови обласної ради, мого як директора фонду віза і гетьмана краю Височина, де ми будемо про ці проблеми говорити, тому що чехи трошки не зрозуміли, що ж відбулося. Фактом сьогоднішньої цьогорічної співпраці та кожнорічної співпраці є підписання спільної угоди, де є кошти краю Височина і де є кошти обласної ради. Відповідно, по першому рішенню сесії, там, де кошти обласної ради, в деяких позиціях взагалі були нулі. Тобто підписувати, в принципі, було нічого. Сьогодні ця ситуація виправлена. Я думаю, що закарпатці від цього виграють, і це піде на користь. І ці 15 об'єктів розбудовуються. До речі, що я хотів зауважити, те, що нема ніякого політичного принципу. Практично кожен район отримує допомогу десь в розмірі 500-600 тисяч гривень від краю Височина і від області пропорційно, додає свої кошти. Це ми маємо об'єкти Рахівський район, Тячівський, Хуський, Виноградівський, Березнянський, Мукачівський, Іршавський, Воловецький. Міжгірський, кожен район має об'єкт. Тому, якщо у депутатів спочатку була думка, що це якась певна політична сила лобіює, це взагалі не так. Кожен регіон представлений певним об'єктом, чи це ФАП, чи це школа, чи це дитячий садок і так далі. Нагадаю, за 7 років співпраці з чеським краєм Височина вдалося покращити інфраструктуру десятків об'єктів соціальної сфери на Закарпатті. Кашу маслом не спортиш, так як кажуть, є така приказка, але важливим є те, що через ці кошти підтримується чеська культура, яка на Закарпатті не є чужою, все ж таки ми прожили в одній державі, і хороший період свого часу, і розвитку Закарпаття. Важливо те, що вони щиро це роблять і вони вкладуть кошти, не просто дають. Ніхто не має розуміння, чехи дають. Ні, чехи не дають нам гроші, чехи дають нам вудочку. Що таке вудочка? Утеплюючи стіни, міняючи вікна,
ремонтуючи дахи, вони надають ресурс, зекономивши, міняючи котли, дають нам ресурс, де ж сваляв у школі імені Масарика, міняється вся система опалення. Це дає можливість закладу на наступний сезон зекономити більше 100 тисяч гривень і вкласти їх далі в відновлення школи. Вклавши 1 гривню, вони дають можливість місцевим бюджетам, муніципальним бюджетам, районним бюджетам надалі на цих закладах економити кошти. Заміна вікон в закладі, економія 20% опалення над дорогою газу, яким сьогодні практично ми всі користуємося. З утеплення даху ще 10%, утеплення фасаду ще 20%. Зробивши комплекс цього всього, ми маємо 50% економії. Ці кошти і ці ресурси залишаються далі в наших бюджетах. Далі ми їх можемо використати на ті потреби, які нам треба. Тобто ми, чехи і фонд, хоче запустити цей механізм. Так? І тому саме ці заходи по енергозбереженню є основними базовими будь-яких проєктах, які робляться. І, звичайно, це підтримка найвіддаленіших важких територій, де відсутні бюджети – Головецький, Березнянський, Рахівський, Міжгірський район. І саме ці райони потребують допомоги. У них своїх грошей для цього нема. У них не вистачає на зарплату. Так? А треба сьогодні утримувати інфраструктуру. У грудні минулого року наші журналісти висвітлювали тему приватизації земель оборони на Берегівщині. Мова йде про привласнення жителями села Дейда ділянок в межах прикордонної смуги. Не дивлячись на те, що ними може розпоряджатися лише Кабмін та адміністрація Держприкордонслужби, їх вилучили з державного реєстру на основі рішення Держземагентства. За фактом було порушено 4 кримінальні справи, ось в результаті довгої тяганини є вже й рішення суду. Дана ділянка кордону є досить активною в плані здійснення на ній протиправної діяльності. З початку цього року на даній ділянці у 16 випадках було затримано 48 нелегальних мігрантів. На даній ділянці виявлено у 3 випадках більше 20 тисяч пачок сигарет. Нагадаю, наприкінці минулого року наші журналісти спільно з працівниками Мукачівського прикордонного загону таки дістались кількох приватизованих ділянок. Виявилось, вони добре облаштовані, загороджені залізною сіткою з усіх боків, загороджений навіть, увага, знак про те, що ця земля державна, і прохід та проїзд тут заборонено. Одну з ділянок охороняють собаки. Наявність веж наштовхує на думку, що з них спостерігають і за прикордонниками з нашої країни, і країни-сусідки. У вагончиках теж постійно чергують охоронці. А що саме ви охороняєте? Землю, що саме? Тобто, ясно. А що крадуть? Крадуть землю? Крадуть ось сітку. Сітку крадуть? А для чого ця сітка? Для забору. А забор на що ставити? Аби повернути незаконно приватизовані землі, прикордонний загін Мукачева подав позов до Берегівського районного суду, який ухвалив відповідне рішення, та жителі села Дейди подали апеляційну скаргу. Кілька разів засідання переносили, тим не менше є і результати. Вчора Вищий спеціалізований суд, розглянувши скаргу відповідачів у справі, ухвалив рішення, яким погодився судом першої та апеляційної інстанції стосовно скасування наказів Держземагентства, якими було передано спірні земельні ділянки у приватну власність. Тим самим Вищий спеціалізований суд погодився, що ці земельні ділянки відносяться до категорії земель оборони. Натомість судом повернено справу до першої інстанції на повний розгляд в частині, що стосується повернення з незаконного користування вище згаданих земельних ділянок. Загалом вдалося повернути державі 17 гектарів землі, але це ще не всі незаконно приватизовані ділянки відсудили. Деякі справи знаходяться на розгляді. Головне, що прецедент створений, кажуть прикордонники. Далі справа заслугами Феміди. З квітня закарпатці платитимуть за газ більше, а в травні пільговий тариф може зрости на 53%. Споживачі газу вже цього місяця платитимуть за блакитне паливо 7 гривень 18 копійок за 1 кубічний метр. Цікаво, що у жовтні 2015 року Кабінет міністрів прийняв постанову, якою визнав період опалювального сезону з 1 жовтня по 31 березня. Таким чином, квітень, який раніше був останнім місяцем опалювального сезону, непомітно викинули з пільгового періоду. Окрім того, експерти прогнозують, що вже з 1 травня пільгова ціна на газ може зрости на 53%. 1 квітня для українців став не тільки днем сміху, але й черговим днем для підвищення тарифів на блакитне паливо. Принаймні так стверджують деякі українські ЗМІ, які нещодавно повідомили про чергове підвищення тарифів на газ для населення. В повідомленні йдеться саме про пільгову ціну на блакитне паливо, яке наразі становить 3 гривні 60 копійок. А вже із новим підняттям становитиме 5 гривень 50 копійок. Що стосується ринкової ціни в 7 гривень 19 копійок, то вона поки що не зміниться.
Чи дійсно інформація відповідає правді? Ми вирішили дізнатись у керівництва «Закарпатгазбуту». У відомстві заспокоюють. Правда, поки що. Кажуть, інформація не відповідає дійсності. Йдеться тільки про коригування постанови уряду від 1 жовтня 2015 року, у якому були прийняті ціни на природний газ для населення, які діяли до 31 березня поточного року. Саме в цей день Кабмін видав нову постанову, згідно якої продовжив термін попередньої ще на один місяць – до 1 травня 2016 року. Цією ж постановою було вказано, що нові ціни будуть затверджені з 1 квітня окремим рішенням Кабінету міністрів України. Оце рішення ми і чекали до фактично 30 березня. 30 березня відбулося просто постанова, вийшла постанова, яка пролонгує фактично дію попередньої на один місяць буквально. І мова йдеться про те, що 7 гривень 19 копійок як базова вартість, продовжено цей термін цієї ціни ще на один місяць. Тож наразі закарпатці ще сплачуватимуть за газ у квітні по старому тарифу, який становить 7 гривень 19 копійок за один кубічний метр. Пільгова ціна у 3 гривні 60 копійок діяла до 31 березня. З 1 ж травня ціна на блакитне паливо може вже збільшитись, не виключають «Закарпатгазбуті». Цією ж постановою знову ж таки зазначено, що ціни на природний газ для населення з 1 травня будуть визначені окремим рішенням Кабінету міністрів України. Тобто ми знову ж таки цей місяць, фактично це як технічне рішення уряду на один місяць. Не здивовані новиною про можливі зміни у ціні за спожитий газ і самі закарпатці. Кажуть, вже звикли до того, що уряд піднімає ціни на все, окрім зарплат та пенсій. Однак такі звісті обурені, адже платити нема з чого. Пенсію треба повисити, зарплату треба підняти. А як можна так робити з людьми? Газ дорожчий, електрика дорожча, все дорожче, а пенсія, мені здається, навіть зменшили тепер цей місяць на 20 гривень. Скільки можна? Ну, скільки можна вже? Пенсію не повишають, а платити – платити. Та знаєте, все одно приходиться платити. От, так що, це, звісно, сообщення не дуже приємне. Якщо б сказали, там повисили там пенсії, зарплати, существенно, тоді можна. Що ж до розрахунків, то у «Закарпатгазбуті» відмічають високий рівень оплати закарпатцями за спожитий газ. За період опалювального сезону майже 100% абонентів сплачували за блакитне паливо вчасно та в повному обсязі. Також слід відмітити зростання економії енергоресурсів в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Відбувається подальша економія природного газу і населення скоротили на 15% порівняно з минулим роком споживання. Тому споживання падає, але рівень розрахунків, слава Богу, в нас, в принципі, ну, на сьогоднішній день належний і сягає десь близько 100%. Збільшення тарифу за блакитне паливо для населення – одна із вимог МВФ. Його підняття повинно було відбутись 1 квітня 2016 року і досягти позначки в 75% вартості імпортного газу для населення. Однак найвірогідніше через політичну кризу в Україні брати відповідальність щодо чергового підвищення ціни на газ уряд Яценюка не хоче. Тим самим передаючи у спадок загальнонаціональне невдоволення новому Кабміну. Ну і на цьому тижні відзначилась в Ужгороді сесія міської ради. Тричі замінована. Під таким гаслом вона пройшла. З дивним регламентом, який би забороняв присутність, так би мовити, зайвих осіб. Слідчими та експертами. І до кінця не розглянутими питаннями. Тривало засідання кілька годин, в результаті так і закінчилось. Предметом, схожим на гранату, який виявили у биральні міської ради. Засідання Ужгородської міської ради ще не розпочалося, на Поштовій вже людно. Під адмінбудівлею депутати, громадськість, працівники ради, купа правоохоронців, адже до поліції надійшло повідомлення про замінування. Майже годину працювали спецслужби. Вибухівки не виявили. Всіх перевірили металошукачами. Відтак у сесійній залі розпочалось засідання зі звіту прокурора. Далі до депутатів звернулися жителі вулиці Польової, в дворі яких демонтували дитячий майданчик. Складався з декількох конструкцій. Даний майданчик – єдине місце для відпочинку наших дітей, оскільки найближчі дитячі майданчики знаходяться близько кілометра від наших будинків. Це дитячий майданчик у дворі 49-го будинку. От він виглядав таким чином, зараз його нема.
Жителі кажуть, згоди на знесення майданчику не давали, а демонтував конструкцію депутат Роман Богуславський. Тільки коли почалася моя каденція, до мене звернулися. Я до вас по цьому питанню заходив, будь ласка, що пам'ятаєте. Звернувся мешканці з проханням перенести цей дитячий майданчик в інше місце. Зібрали більшість підписів, процедура пройшла всі погодження в міській раді, ми отримали дозвіл на перенесення. Стосовно сусідніх будинків, то хочу зазначити, що ми переносимо цей майданчик в сусідній двір, і сусідній будинок так само буде недалеко і в інших будинках. Як виявляється, перенесли майданчик на прохання адміністрації школи, розташованої поряд. Оскільки діти весь час на перерві відлучали зі шкільного подвір'я, депутати пообіцяли облаштувати у сусідньому дворі не тільки гойдалки, а й парк з насадженнями. Під час розгляду питання у залу завітали правоохоронці. Кажуть, знову ж таки отримали повідомлення про замінування. Ми працюємо в звичному режимі. Зайдуть працівники, оглянуть ще раз приміщення. Всі мешканці, всі депутати, хто мав бажання сьогодні тут бути присутніми, знаходили з наше приміщення через пролітя, тому нехай ще раз працівники МНС перевірять. Поки правоохоронці вкотре перевіряли приміщення, депутати продовжили роботу. На порядку денному регламент роботи сесії. На регламентній комісії були розглянуті всі наші поправки. Вони зараз враховані, і ми дуже просимо, щоб ви врахували, пані депутати, наші правки. Тому що це є правки громадськості. Всі люди, які вважають, які є громадянами Ужгорода, вони мають право бути почутими. Питання нового регламенту Ради набуло неабиякого розголосу в соцмережах та серед громадськості. Мова про пропускну систему засідання Ради, так і таємні засідання, проведення їх поза адмінбудівлею міськради та відвідини сесії виключно ужгородцями. Відтак, до проекту була низка критичних зауважень, яка регламентна комісія врахувала. Проте на засіданні сесії розпочали чомусь розглядати регламент, запропонований земельною комісією. У нас якби ситуація змінилася. І за основу запропонувалося взяти проект земельної комісії, а не нашу профільну регламентну. Зрозуміло, що ми з цим не погодилися. Тому якби для того, щоб взагалі він проголосувався, то врешті-решт був напрацьований варіант спільний. Депутати відправились на перерву, напрацювали спільний проект регламенту. Запевняють, з урахуванням 90% критичних зауважень. Проте, повернувшись з перерви, розглядати це питання чомусь не продовжили. Перейшли до наступних пунктів порядку денного. Звернулись до обранців Ужгорода і видатні митці краю з проханням дозволити викупити приміщення, які більше 30 років орендують під майстерні. Кажуть, в приміщення вклали чимало, не розуміють, чому міські обранці ігнорують їх прохання. Ми виконали всі умови, які поставила нам влада для того, щоб вложити 30% у ці об'єкти. Ми пройшли комісії, ми пройшли аудит. Перевірили будівельні норми і правила. Я думаю, що є певна зацікавленість на ці приміщення, можливо, і депутатів, можливо, деяких можновладців, які побачили в цих об'єктах якусь свою перспективу. Питання почали розглядати, проте в залу втретє зайшов правоохоронець. Цього разу з новинами трохи іншого змісту. В туалеті міської ради виявлена бойова граната. У вбиральні поблизу зали засідань бойова граната. Один за одним присутні покинули приміщення ради. Вулицю очепили, знову працюють правоохоронці. Тільки вже перевіряють, чи граната дійсно бойова. А тим часом ужгородський міський голова каже, не знає, кому на руку розхитування ситуації в місті. Я, напевне, в когось бажання дестабілізувати ситуацію в такому спокійному, мирному місті, як Ужгород. Це питання до правоохоронців. Знову ж таки, в мене немає відповіді стосовно. Прийдеться внести деякі зміни в тій частині, щоб перед початком засідання, перед початком роботи сесії був саме пропускний режим, або навіть встановлювати молотава шука, щоб не було таких прикрих випадків, тому що виїзд працівників МНС, поліції, швидкої – це десятки тисяч гривень. Тож, вочевидь, тепер у міську раду зайти можна буде, прийшовши через металошукач. А тим часом експерти вилучили предмет, схожий на гранату, доставили на експертизу. Кажуть, наразі не знають, чи це справжня вибухівка. Ну, ви бачили, правоохоронці перевіряли кожного, хто заходив. Жодна людина не була пропущена, навіть працівників поліції перевіряли. Тому все ж таки злочинці знайшли якийсь спосіб, щоб занести її туди. Можливо, вона була занесена і раніше, і до того.
будуть проводитися всі необхідні експертизи, які можуть підтвердити, чи це голос дійсно однієї тієї особи, з якого місця, з якого телефону, з якого номеру надходили ці дзвінки. Не знають і те, коли зловмисники пронесли вибухівку в приміщення, адже на вході всіх перевіряли. На такій ноті засідання сесії, не розглянувши половини питань, перенесли на інший день. Зміни до бюджету, низку районних програм та й не тільки прийняли народні обранці Хущини на черговому засіданні Ради сьомого скликання. Насамперед, озвучили ряд депутатських запитів та звернень. Йшла мова і про ремонт доріг, відкриття в районі лікарні відділення гемодіалізу, внесли зміни та доповнення до регламенту роботи районної ради. Далі перейшли до питання погодження надання в користування окремих мисливських угідь. Погодили, правда, не всі, відмовили громадські організації Закарпатського товариства мисливців і рибалок лісівник, що знаходиться на території Вишківської селищної ради. Делегованому представнику навіть не надали слова. Сперечались і про земельну ділянку адмінбудинку Хуської райради. В проєкті рішення йшла мова про надання згоди на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки з метою подальшого відчуження. Одразу ж у сесійній залі прозвучали зауваження до проєкту рішення та пропозиції відкласти розгляд цього питання. Зняти з порядку денного і перенести на слідуюче пленарне засідання. В зв'язку з тим, що це серйозне питання і поіменне голосування можна буде і навіть через 10 років підняти, якщо ми це помилимо на цьому питанні. Може писати в будь-якому випадку у рішенні з подальшим відчуженням, бо це категорично забороняється земельним кодексом. Стаття 83. Відкоригували і районний бюджет, затвердили перелік населених пунктів району, де цього року планують встановити та облаштувати спортивні майданчики зі штучним покриттям та перейменувати село Веляти на Велятино. І насамкінець йшлося про роботу управління Держгеокадастру в Хуському районі. Мали заслухати звіт начальника, проте той не з'явився на засіданні, а прислав відписку, прояснення про неявку. Це обурило депутатів. Навіть була пропозиція визнати роботу управління, в тому числі самого начальника, незадовільною, і направити відповідні звернення як в область, так і в Київ, аби підготувати відповідне звернення до керівництва області та Кабміну та до головного управління Держгеокадастру, головуючий оголосив 10-хвилинну перерву. Що цікаво, після цієї перерви засідання вже не продовжилось, депутати розбіглись і не було кворуму. Відтак звернення не затвердили, відповідно не направили, інші послідуючі питання не розглянули і сесію не закрили. І далі до питання, яке болить і хворих, і здорових, про те, що на державному рівні стан медицини потребує кардинального лікування, сказано чимало. На цьому тижні в області побував головний ендокринолог країни. Тож його наші журналісти запитали про стан галузі охорони здоров'я, відповідь почули наступну. Ви як лікар з багаторічним стажем, як можете оцінити українську медицину загалом та які заходи потрібно вжити першочергово для її покращення? От я хотів би сказати такі неординарні речі. Ми говоримо про реформування охорони здоров'я. От я хотів би, щоб ми всі зрозуміли. Реформування охорони здоров'я. По-перше, науково-медична спільнота, повинна чітко знати, що ми вкладаємо в поняття реформування. А потім, це ж ми робимо для людей, треба людям розповісти, що та модель, реформована модель охорони здоров'я, буде краще, чим була вчора. Це треба людям розповісти і показати, щоб це було доказово. І я б так би не спішив. Доказово так би робив би крок за кроком, правильному шляху ми йдемо, напрямку чи ні. Є питання, дійсно, страхова медицина, про яку ми дуже говоримо. Ну, на превеликий жаль, ми повинні елементи страхової медицини, звичайно, вводити. Але сьогодні ми не дуже багата країна, яка може це повсюди ввести. А для того, аби лікувати закарпатських важкохворих, дітей американські та угорські лікарі навчають закарпатських медиків робити надскладні операції. Такі зробили вже й для вихованок дому «Милосердя» у Великій Добруні. Діти, позбавлені батьківського піклування або ще, що залишились сиротами, почувають себе як вдома в дитячому будинку «Милосердя» «Добрий самаритянин», який розташований в селі Велика Добрунь. Заклад запрацював ще в 90-ті роки минулого століття завдяки голландським благодійникам. Зараз він належить Закарпатській реформатській церкві. Більше про дитячий будинок та звичайні
принаймні будні дітей. Дивіться далі. Цей затишний будинок з доглянутим двориком та квітковими клумбами на подвір'ї аж ніяк не схоже на дитячий притулок. Та насправді в ньому виховують більше 60 дівчат різного віку. Тут діти, позбавлені батьківського піклування, знайшли свій другий дім. Наш приют був основан з 1995 року. Це перший дитячий приют, який под управлением реформатской церкви построили этот приют голландцы. Голландская организация, которая называется, значит, «Помощь Восточной Европе», и до сих пор они помогают нашему приюту. Церковний дитячий будинок у Милосердя «Добрий самаритянин» розташований на земельній ділянці в 9 гектарів. Ще 10 для вирощування різних культур. Своїм підсібним господарством тут неабияк пишаються. Тут у нас ми вирощуємо ранні овочі, ранні зелені. Ну, тут були, наприклад, салат вирощували, зараз тут помідор. Це отаплюється. Окрім теплиць, де вирощують капусту, огірки, полуницю, є тут і своя пасіка, і навіть хлів з худобою. Тримають тут і свійську птицю. Допомагають вести господарство місцеві жителі. У закладі працюють 42 наймані працівники. На території притулку є і пекарня. Директор каже, завдяки власному господарству діти можуть щодня їсти свіжі продукти, а головне – натуральні та екологічно чисті. Яке преимущество? Якщо дитину на завтрак на столі стоїть, знаем, гарантийный, хороший, биологически чистый мед. Больше нужно это. А если еще к тому еще и можем подать молока, также своего, или курицу, которую вот сегодня зарезали. На території притулку вистачає і зелених зон для відпочинку. Є і басейн, і спортивні майданчики. Щодня з вихованцями займаються педагоги. Для дітей з фізичними вадами, які не відвідують школу, щодня організовують спеціальні заняття. Цілодобово в притулку чергують медпрацівники. Ми маємо 9 груп. В кожній групі у нас від 4 до 6 до 7 дівчат. Мы определяем детей так, и можно и по возрасту, или по их умственному развитию. Потом те дети, которые, например, любят заниматься спортом, или же хорошо учатся, этих детей мы тоже в разные группы. С этими детьми мы занимаемся. Занимаемся, потому что мы не только перед Богом, не только ответственные за то, чтобы их одеть, обуть, чтобы их кормить, а ми відповідальні і за їхні таланти. Проживанням тут діти задоволені, так само дівчата залюбки постійно вчаться й чомусь новому. Мені подобається тут добрі люди, дуже гарно ставляться. Тут ми все робимо, граємося, навчилася говорити з подружками моїми, коли я сюди прийшла. Мені дуже подобалося. Приймають в будинок Милосердя сиріт з різними фізичними вадами від 2 років. Зараз тих дівчат, яким вже виповнилось 18, півтора десятка. Вони також живуть на території притулку в корпусі для старших. Директор каже, багато дівчат вже створили власну родину та покинули заклад. Держава дитячий будинок нічим не забезпечує. Всі кошти та гуманітарна допомога надходять від благодійників з Голландії та США. Це все спонсорська допомога. Від держави ми не отримуємо ні копія. Навіть за електроенергію ми платимо індустріальні тарифи. Єдине, те, що отримує дитячий приют, це, в смислі, наші діти, це інвалідну пенсію. Ну, це ми знаємо, що це достатньо або для пеленок, або навіть не вистачає для медицини. Час від часу заклад приймає волонтерів. Приїжджають і благодійники, які завжди привозять з собою гуманітарну допомогу. Вже не перший рік з Добринським будинком для сиріт «Добрий самаритянин» працює благодійна організація «Сара», до складу якої входять американці, угорці, українці та представники інших країн. 13 квітня представники організації приїхали до інтернату, аби подарувати сучасний мікроавтобус. –
Привітання, яке прозвучало різними мовами та є спільним для представників різних релігій, це побажання миру у Домі Милосердя «Добрий самаритянин». САРА – американська християнська організація, в якій багато роблять, аби допомогти закарпатцям, особливо тим, хто найбільше потребує допомоги. Мова про важкохворих дітей та сиріт. Ми отримали дітей з такими діагнозами, які, ну, наприклад, я можу розповісти, косоглазія, рождений вивік бедра. И эти операции практически тут у нас на Закарпатті не могли делать. Коли постало питання, що важкохворих дітей треба лікувати за кордоном, а вивезти всіх потребуючих туди на лікування надзвичайно складно, вирішили навчити закарпатських лікарів робити складні операції, аби ті власний досвід застосовували на батьківщині. Біля 20 років назад пан Сіладі залучив мене до цієї організації, і ми разом з ним, вважаю, зробили, я б не сказав, достатньо, але багато для того, щоб допомогти населенню, в першу чергу, Закарпаття, мати більш кваліфіковане життя, наскільки це можливо. Біля декілька сотень людей ми разом з моїм благодійним фондом «Сім'ї Робт» і ШАР-організацією вивезли до Америки, Ізраїлю, Угорщини і других країн на операції. Олександр Рофт розповідає, з Іштваном Сіладі познайомились близько 20 років тому в Америці. Тоді вони двоє вихідців із Закарпаття і вирішили створити благодійну організацію. В організації вдалося поєднати, здається, несумісне – співпрацю представників різних релігій – юдаїзму та християнства заради добрих справ. На прикладі нашому можна цілому світу показати, як дві релігії можуть жити разом в миру, в лагоді, в співпраці. За час співпраці з закарпатськими лікарями вдалося зробити надскладні операції сотням закарпатських дітей, в тому числі і вихованкам будинку Милосердя. 9 травня буде рівно 10 років, як була підписана тристороння угода між благодійною організацією САРА, між Печським університетом дитячою клінікою і управлінням охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Вони не просто проводять тут операції, а вони навчають наших лікарів зарубіжним методикам, європейським методикам. І є дуже багато таких операцій, які перший раз в Україні почали робити наші лікарі. Під час урочистостей згадали, як все розпочиналося. Говорили про лікування дітей на базі Закарпатської обласної дитячої лікарні та успішні результати. Зараз вихованцям Доброго самаритянина від благодійної організації САРА вирішили передати сучасний мікроавтобус. Ідею подарувати і фінансову допомогу надати, це була Іштвана Сіладі. Я жив в Мукачеві, коли був молодий, тому що до Америки, тепер з Америки прийшов брати, тому вже 20 років. Да. Я дуже горжуся, що у мене такий друг, як Сіладі Іштван, бо він мій старший брат, який завжди допомагає. І його ідеї, от я кажу, якщо є світлі люди, він скромна людина, це він. Бо він має величезне серце і допомагає всім. Тож відтепер дівчата, вихованки сиротинцю зможуть подорожувати з більшим комфортом. Чисто символично передати від імені Чари, від організації американської, а також благодійного фонду «Сім'ї Робт» ключ від цього автомобіля директору цієї організації. Людині, яка дуже багато робить для того, щоб це розквітало, що це вам ключ. Балешет ментеш утат, йо егешегет і шок ремет ті нагрозу. В притулку роблять все можливе для нормального розвитку та гарного виховання дітей. Педагоги сподіваються, що діти, які тут виховуються, можливо, матимуть інше, краще майбутнє. Навіть без жодної державної копійки тут знають, як зробити дітей здоровими та щасливими. Поцікавились ми у співпрезидента організації САРА, одного з найуспішніших бізнесменів Сполучених Штатів, вихідця із Мукачева Олександра Рофта. Які перспективи розвитку бізнесу на Закарпатті? Відповідь прямим текстом. Нема жодної області, яка б мала 4 границі з країнами Європейського Союзу. Перше, ми знаємо, що Польща, Румунія, Угорщина і Словакія активно ведуть також тут про це. По-друге, саме головне, що я би надав уваги, це я би надав увагу туризму.
Закарпаття завжди славилося тим, що люди сюди приїжджали відпочивати. На жаль, в радянські часи тут почали будувати підприємства, які абсолютно не потрібні були нашому економіці цього краю. Бо цей край завжди був відомий тим, що тут були чудові ліса, чудове повітря, чудові води. Ви знаєте, де не купні, як казали в Закарпатті, всюди маєте мінеральну воду, або сламенеральну, або термальну, або питєву воду. Це то Закарпаття, яке треба зараз потрошки відбудовувати. Будемо надіятися, що це станеться. Навіть в ці тяжкі часи для України, я вважаю, що Закарпаття має шанси відбудуватися і стати знов на тот рівень, на якому була вона всі часи, ще за Австро-Угорської монархії, вже не кажучи про Чехословакію. Підприємець каже, важливо насамперед створювати такі робочі місця, які були пристосовані до потенціалу краю. Дуже багато місць робочих. Якщо ви возите в санаторій біля 200 робочих місць. В Мукачеві, я б сказав, також біля 300. Тобто 500 робочих місць – це мінімум, який на сьогоднішній день я маю. Ну, я думаю, що це буде більше, а можливо навіть і більше, я не знаю кількості людей. Значить, робочі місця можна зробити тоді, коли якесь підприємство, яке має право на життя. А таким підприємством на життя, я вважаю, особливо це може бути готельний бізнес, туризм, як я вам сказав раніше. Нічого іншого я не бачу. Привабила би туристів на Закарпаття і, можливо, дала би поштовх і для створення нових робочих місць і багатостраждальна Боржавська вузька колійка. Зараз вона частково в ремонті. Відновлений тепловоз та вагони курсуватимуть між населеними пунктами Виноградівщини, Виноградово-Хмільник. Не тільки як транспортний засіб, а як туристична атракція. Про ремонт, історію та перспективи Анці Кушницької розкаже Ірина Ковальчук. Локомотив та два вагони Боржавської вузькоколійки, яку в народі історично називають Анця Кушницька, відновили рух з міста Виноградів до села Хмільник. Щоправда, лише у понеділок, четвер та неділю, так звані базарні дні. Для місцевих це найдешевший спосіб дістатися місця призначення. До прикладу, вартість квитка до крайніх точок – всього 6 гривень. Тож є пам'ятка. Думаю, що треба. Хочеться, вже на хто пішло десь поїхати. Хочеться комфорту якогось, ні? Ви як вважаєте? Ми так вважаємо, що кожна людина хоче мало комфорту. Більше було б вже і народу, і туристи були б. Звичайно, там треба буде не простий ремонт, а капітальний. Ну, я думаю, що наша місцева влада виділить гарні гроші та будемо їздити. Раніше тепловоз курсував і до міст Іршава та Берегово, але наразі транспортування пасажирів у напрямку цих населених пунктів неможливе. Пошкоджені деякі ділянки колії. Рейки почали розбирати на металобрухт у 2013 році, коли пані з Луганщини придбала виставлену на продаж Закарпатською ОДА вузькоколійку. Розгорівся справжній скандал, коли місцеві жителі не дозволили нищити історичну спадщину, якій понад 200 років. Лишіться! 70% вже розкрадено, 30% залишилося, які люди не віддають, просто не віддають і не хочуть віддати в чужі руки. Пошкоджені ділянки досі не відновили. Місцеві не проти, аби вузькоколійку відремонтували повністю і можна було б користуватися її послугами. Я б не проти, щоб курсували, як то. Вона там нікому не заважає, вона наоборот би розгрузку дала. Ну, це залежить від стану колії в першу чергу. Там низький стан колії. Треба в першу чергу колію відремонтувати, кущі вирубати там, де мішають. В основному це зараз проходить поїзд на ділянці Виноградів-Хмільник. Якщо б хотіли відновлювати рух, в першу чергу треба на Іршаву туди оглянути колію, провести заміну шпал. І тоді, можливо, якщо буде дозвіл, можливий рух відновити. Хоча берегівчани не користуються послугами вузькоколійки, але клопіт через неї мають. Проблема в тому, що локомотив проходить технічний огляд у Берегівському відділку депо «Королево» і всього тричі на тиждень виїжджає. А водії на переїзді у селі Чопівка, згідно із знаком «Стоп», змушені зупинятися постійно. Ми ініціювали такі зміни, щоб ми змогли розмістити на переезде, который находится в нашем районе Чопивка, где постоянно аварийно опасная ситуация возникает из-за того, что стоит знак «Стоп», с учетом того, что может и 3-4 дня не проходить там и поезд. Мы просили руководителей в Хусте, чтобы пошли навстречу и смогли организовать так шлагбаум, что мы изолировали работу
и с учетом интенсивности не автомобильного транспорта, а железнодорожного транспорта. Неправильно, если ежедневно 10 тысяч машин останавливается при знаке «Стоп», и там ни один поезд не переезжает. Пропозицию облаштувати переезд у селі Чупівка штакбаумом не підтримали. И мы друг друга не услышали, и чуть-чуть это мне не импонирует, потому что мы за свой счет готовы были бы поставить тот штакбаум, с помощью которого могли бы изолировать переезды этих поездов, понимая того, что раз в неделю, если он переезжает, тогда сотрудники депо выходят, открывают этот шлагбаум, и, естественно, скоростью 5 км в час эта узкоколейка пропускает своего транспорта, и дальше мы можем снимать знак «Стоп». Незважаючи на незадовільний стан транспортного засобу, строк експлуатації якого давно минув, працівники депо підтримують його на ходу. Але, як не крути, локомотивам понад 60 років, тож потребують капітального відновлення. Але кошти на це не передбачені. Натомість, аби вузьку колійку можна експлуатувати, проводять поточні ремонти та підтримують її технічний стан у Берегівському відділенні депо «Королево». В цьому місяці ми плануємо провести йому другому тепловозу 2098. Ми плануємо провести, вже є дозвіл з служби, провести йому поточний ремонт ПР-2. Це входить туди, що ми йде підйомка тепловоза, викидка тіліжок, викидка виймання тягових двигунів, розборка дизеля йде, повна йде заміна гастилу, всіх переборка деяких електричних частин. Ну, залучається більш такі в повному обсязі фахівці. Воно під ремонтними операціями має бути 4 доби. Не у кращому стані і вагони, які експлуатують з 1991 року. Їх міськість – 38 сидячих місць, максимальна завантаженість – 60 пасажирів. Тому після кожного рейсу потребують поточного ремонту. Замінена підлога, поставлена нова фанера, замінена лінолеум, поставлена вішалки нові, замки на двері, на дверях – вікна розбиті було замінено, проведено фарбування ззовні повністю. Скажімо так, зроблено косметичний, такий більш-менш такий наглядний технічний ремонт йому, скажімо так. Правда, щоб пасажири, які ним їздять, зокрема роми з села Шаланок, щоб вони, щоб підтримувалася в даному поїзді культура та й більш-менш належний культурний стан, тому що все залежить від пасажирів, скажімо так. Ми що змогли, то поставили, але все залежить від пасажирів. Хотів попросити пасажирів, в основному міські органи влади, щоб зберігали майно залізниці, не нищили майно. То приходять до нас вагони такі, що розбиті 2 вікна, 3, виламані замки, багажні полиці знищені, вибиті двері, підлога пошкоджена, описані вагони. Значно дуже, самі люди для себе не цінують цей залізниці. Якщо не буде цих вагонів, я не знаю, в найближчий час, чи буде якась техніка обслугувати ці найближчі села. Треба зберігати майно залізниці, в першу чергу. Ось так, як новенький виглядає вагон після ремонту. На черзі ще 3, та виявляється, відновлювати їх нікому. У ремонтному депо всього 4 працівники. Керівництво закликає всіх, хто має відповідну освіту та бажання працевлаштуватися, звертатися. Робоча сила конче необхідна. Загалом, в основному, може їздити 3 вагони колії 750, відновлені, відремонтовані. Постараємося на протязі першої декади травня місяця це завдання виконати. Після такого відновлення планують використовувати вузьку колійку і в туристичних цілях. Крім традиційних дворів, де буде представлено і народні промисли, народну кухню, народні напої, звичаї, обряди, і традиційної ходи, яка ще із більш як столітньою історією, це буде внесено на 2 дні, і в суботу, в неділю це 8 травня, 7 травня буде і туристична поїздка вузькоколійкою, Боржавською вузькоколійкою, у нас воно в простонароді Анця Кушницька, до населеного пункту Шаланки, де буде пропоновано огляд картинної галереї Міклоша Горонгозу, де буде, можливо, майстер-клас по виготовленню бочок, тобто боднарство, і, звичайно, відвідування історичного підвалу винного у Шаланках. Тож відновлена Боржавська вузькоколійка стане у пригоді не тільки для місцевого населення, а й привабить туристів. Рух потребує відновлення, обов'язково люди їздять на даний час. Думаю, перспектива є, туристичні поїзди є кожного кварталу, за це люди платять гроші, їм подобається Закарпаття і цей край.
Ну а жителі Рудникової Гути не оговтались від стихії, яка прийшла сюди несподівано. Раптова вода завдала чималої шкоди селу, знесла переправи, підмила береги та зруйнувала дамби. Аби місцеві могли скоріше ліквідувати наслідки негоди, народний депутат Віктор Балога виділив кошти на закупівлю будматеріалів. Тож кожна родина, яка постраждала від стихії, отримала щебінь, цемент, арматуру, пісок та допомогу. Тиждень тому через сильні дощі в горах місцевий потік перетворився на бурхливу ріку, яка текла центральною дорогою села. Стихія завдала місцевим чимало лиха. Це й підтоплені двори господарства, зруйновані дамби та мости. Для пана Юрія, як і для більшості жителів Рудникової Гути, в найближчі тижні роботи не початий край. Відновити дамбу та переправу – завдання не з легких. Втім, зробити це необхідно. Зробити раз, бо було надіжно. Ну, що прийде повінь, якщо тут вода, наприклад, була, текла на метр по дорозі. А що мені було робити в хатах? 10 сантиметрів по хатах. У мене була вода. Тепер грибок неізбежний, то по-любому. Міст прямо навпроти гаража не витримав натиску води. Втім, каже чоловік, добре, що хоч бетонні балки залишились. Слава Богу, що я зварив, як їм робив міст. Зварив арматуру і зачепив за вербу. Ото й спасло. А іначе це б швидко плавало десь туди, ниже. Зараз місцеві самотужки ліквідовують в селі наслідки негоди. Необхідний для будівництва матеріал отримали від народного депутата Віктора Балоги. Було прийнято рішення виділити 150 тисяч гривень на закупівлю будівельних матеріалів, а саме цемент в розмірі 20 тонн, приблизно метал, який піде на ремонт не лише двору господарства і укріплення річок, а також на ремонт мостків, щебінь, пісок. Будматеріали в селі нині на вагу золота та все необхідне місцеві отримують в тому об'ємі, який потрібен. Берег підмолило, літню кухню підмолило, ну все підмолило. Будемо скриню робити? Ну нам скриню треба оцю зробити біля пуття. Ну, цимент, каміння, щебінь треба, ну все там треба. А другу скриню нам треба з дерева робити, там повище хату. Ми будемо десь через 3 тижні так робити, бо то ще вода велика. Треба дамби строїти. З однієї сторони нам забрало 18 метрів, а з другої сторони десь 35. І то землю забрало, садовину забрало. Бурак жінка пересадила повністю, цибулю забрало, грядку, то все нам змолило, вода велика прийшла. То міст у нас 2,5 метри, ограждення було, то по ограждення йшла вода. Збитки, які завдала стихія, нині важко оцінити. Та переконані тутешні, вони мільйонні, якщо врахувати і те, що місцевий автошлях повністю зруйнований. В середу, коли ми тут були цього тижня, то мене вразило те, що дуже багато мостків знесені. Пострадала дорога, пострадали дамби. Я думаю, що ще одного такої стихії не перенесеться дорога. Для того, щоб відновити ту дорогу, потрібно проєктно-кошторисну документацію. Кошти повинна виділити районна рада. Голова села повинен замовити проєктно-кошторисну документацію. І я беру на себе, як депутат обласної ради, зробити звернення до обласної ради, для того, щоб були виділені кошти із резервного фонду обласної ради. Причин таких руйнівних стихій багато. На думку місцевих, це вирубування лісів і захарачення потічків. Тож до природи потрібно ставитися відповідально та не забувати, що вона помилок не пробачає. Ну і про секрети довголіття розповідаємо цього тижня. 104-річний ювілей відсвяткував мешканець Кобилецької Поляни Рахівського району Юрій Тафійчук. У свої 104 пан Юрій має гарну пам'ять, гарно виглядає і дає гарні поради, як прожити довге та щасливе життя. Святкував він день народження 14 квітня, отримав привітання і від народного депутата Василя Петьовки. Тафійчуку Юрію Федоровичу 14 квітня виповнилося 104 роки. Із самого ранку в подвір'ї іменинника людно. Окрім родичів, привітати довго жителя прийшли працівники селищної ради та Михайло Штивко, помічник народного депутата Василя Петьовки. Прийміть щирі вітання з нагоди вашого 104-ї годовщини від Василя Васильовича Петьовки, від народного депутата. Прийміть вітання, здоров'я вам, щастя, успіхів і всього самого найкращого, що можна побажати в ці ваші прекрасні дні. Отаке вітаннячко вам. Окрім щирих побажань, Юрію Федоровичу подарували пральну машину. Як кажуть родичі, такий подарунок він давно чекав. Від народного депутата вам привезли машинку стирати.
Тут є на вулиці. На вулиці. Зараз Юрій Федорович має 80-річного сина. Каже, було нелегке життя. Був двічі одружений, довелося пережити втрату рідних та близьких. Не раз його життю загрожувала небезпека. На війні його взяли в полон та хотіли розстріляти, але доля розпорядилася інакше. Воєнний, ти мене мали вбити, не вбили. Суд мав. Один стріляти, а тримав руку до хлопчика, тікай. А тут брав руку стріляти, а тут не дає, не тікай. Усюди смерть угрожала, та не. Та й не вмер. Та й не вмер, бо мав жити. За свої 104 роки Юрій Федорович зробив багато для селища. Після війни працював диспетчером, ревізором, а потім суддею. Вже в літні роки обрав спокійнішу роботу, прокладав залізничні колії. Родичі кажуть, все життя працював, не покладаючи рук. Вчитися не вчився, а робити усе не робив. Суддів кілького досте робили? Що це? 3 роки. 3 роки. Особливого секрету довголіття у Юрія та Фійчука немає. Каже, треба добре харчуватися та працювати, а найголовніше – любити життя. У християн східного обряду триває піст, тож згадуємо і про духовне життя. Далі – про монастирі Закарпаття. Цю духовну обитель, про яку розкажемо далі, називають особливою. Молитви, які тут читають, мають велику силу, а вода тут справді зцілює. Красногірський чоловічий монастир вже давно став місцем для численних паломництв. Як живуть послушники монастирського комплексу, який розташований на Червоній горі на околиці Мукачева, дивіться далі. Тут часто мироточать ікони та квітнуть висохлі лілеї. В монастирському комплексі, що на Червоній горі, насправді нерідко трапляються дива. Архімандрит Ілларій, намісник святої обителі, розповідає, колись на цій горі стояла дерев'яна капличка. Згодом побудували кілька храмів та дзвіницю. Зараз це місце називається Красногорський чоловічий монастир в честь всіх святих. Позаді ми бачимо великий огромніший собор, який освячений у честь всіх святих. І храм в честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість. Це місто дуже гарно красується. Воно є красне, тому що тут відбувається молитва. Красне, тому що будована красива архітектура. Засновник святої обителі – отець Миколай, якого тут згадують досі і шанують його пам'ять. Усіма силами намагаються продовжувати його добрі справи. Величні церкви на території комплексу побудували завдяки підтримці благодійників. Цю духовну обитель називають особливою, адже молитви, які тут читають, мають велику силу. В цьому монастирі зараз є небагато монахів. Я є з монашеського чину. І послушники, які виконують послушання і підготовлюються до життя монашеського. Зараз на нашому монастирі відбувається кожнодневно ранком божественної літургії і кожного вечора відбуваються вечірні і утренні молитви. Жодне церковне свято чи урочиста подія в монастирі не обходиться без просфор. Хоч печуть їх за звичним та простим рецептом, вони мають велику силу зцілення. Вони йдуть обов'язковому служенню, винимаються частички за кожну людину. Є імена, які ми записуємо в храмах, на записочках. Ці імена вони проходять через просфори. Є спеціальні копії, які винимаються. І ці потім частички вони сипаються в чашу, де говориться «О мій Господи, гріхи, поминаючися льді кров'ю Твоєю». Кожна людина, вона, потребляючи святу просфору, вона знаходить ісцілення, вона отримує ісцілення і радість душевну. Вже зовсім скоро в монастирі будуть пекти і паски до Великого свята Великодня. Окрім пекарні, є на території комплексу і майстерні, де роблять з дерева рамки для ікон. Обідають послушники у трапезній. Є тут і невелика кухня, і простора зала для прийому гостей. Тримають на території і власне господарство. Кролі, гуси, кури, вівці, кози та навіть свині та корови. Це тут був сад. А я коли прийшов сюди в монастир, і одна людина подарила козочку із маленькою козочкою такою. Ну, потихонечку одну, другу, третю, потім баранчики. Зовсім нещодавно посадили на території комплексу більше сотні молодих горіхів. Тож уже за кілька років прикрасить святообитель і великий горіховий сад. Та приваблює вірників монастир перш за все своєю духовністю. Люди тут отримують віру та натхнення на добрі справи. У кожного з нас є якісь скорбі, негаразди,
нюанси нашого життя, але кожна людина, яка з вірою приходить до цього монастиря, до ікони всіх скорбящих радостей, вона повинна вже уйти із цього монастиря з радістю. Скорб вона залишає при святій владичиці. Владичиця знає, як людина вірує, як людині треба допомогти. Це є відкрита територія для всіх. Тут кожна людина різної конфесії приходять сюди люди. Вони приходять, і я бачу, що вони з усмішками і з прекрасним настроєнням вже уходять із цього монастиря. Допомогти вірникам відчути Боже благословення – головна мета кожної духовної обителі. В Красногірському монастирі частинку тепла та Божої любові намагаються вкласти в душу кожного, хто хоч раз відвідає монастирський комплекс. Тож, сили вам, добра та миру. Бажаю на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «Сім днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.